Данило Лазуренко займається дзюдо 10 років поспіль, 7 днів на тиждень. Спортсмен представляє клуб «Дзюдо Дніпро». Хлопець щойно переміг свого суперника із клуба «Тайфун Дзюдо». Говорить, мріє завжди бути першим та стати олімпійським чемпіоном. Виграв підхватом за дві ноги. Переміг свого суперника завдяки підхвату за обидві ноги. Я задоволений своєю перемогою. Мені було дуже важко боротися, але я переборов свій страх і переміг. Анастасія Перехрест приїхала на змагання із Києва. Дівчина представляє спортивний клуб «Юний спартаківець». Займається дзюдо із 7 років. Зазвичай на перемогу перед спарингом налаштовується завдяки музиці, також продумує наперед китки і аналізує техніку майбутнього суперника. Суперниця була дуже слабкою. Ця суперниця була дуже слабкою, як на мене. Моя мета – це чемпіонат Європи та світу. Змагання в Україні – це черговий старт. На змагання до Дніпра приїхало 375 спортсменів з 23 регіонів України. За результатами цих змагань будуть обрані спортсмени до складу збірної, які представлять Україну на європейському та світовому чемпіонатах серед юніорів. Рівень учасників доволі таки серйозний. Зараз поки ще йде вперта боротьба у попередніх зустрічах. Традиційно сильними є команда із Києва, Дніпропетровської області, Запоріжжя та Харкова. Старший тренер збірної команди України із дзюдо серед юніорів Сергій Дребот приїхав на змагання зі Львова, аби допомогти сформувати склад майбутніх учасників збірної України у цій віковій категорії. Сергій присвятив спорту 20 років, виконав норматив майстер спорту міжнародного класу, був учасником Олімпійських ігор у Лондоні. Розказує секрет успіху. Спортсмени зараз цей вік, спортсмени повинні самі розуміти, що вони хочуть для себе, тобто бути цілеспрямованими, повинні віддавати своїй справі більше, ніж на 100%. І я думаю, що результат обов'язково прийде. Учасники чемпіонату – дівчата та хлопці до 21 року. Змагаються у 8 вагових категоріях. Всього буде розіграно 16 комплектів медалей. Змагання завершиться 27 березня. Тетяна Загора, Павло Черненко, новини 51-го.